Кибуц. Хочу вам показати декор бутиків. Це ювелірні бутики. І це справжня ялинка. Ми проходимо, воно так пахне. Це справжня ялинка. Уявляєте? Доброго ранку. Сьогодні маленький цікавий влог. Сподіваюся, що цікавий вас чекає, тому що ми їдемо на дуже цікавий захід в Женеву. Це виставка найвизначніших ювелірних виробів в бутіку Ван Кліф і Арпель. Квитки. Насправді такі заходи в великих містах проводяться доволі часто. Я бачила у інших блогерів неодноразово, але це були влоги з Лондону, з Парижу, коли відвідували ось такі виставки. Такі виставки безкоштовні, що цікаво. Просто треба записатися завчасно і там маленькими групками пускають, обов'язково треба зареєструватися. Все. Це все серйозно, але безкоштовно, тобто кожен бажаючий може відвідати цей бутік і цю виставку. І ось нарешті моя така міні-мрія має шанси справдитися. Має шанси, кажу, тому що ми не впевнені, що ми встигнемо. Бо було віконце, яке нам більш-менш підходило, так щоб в наш графік його втулити лише зранку. І ось ми дуже рано встали, щоб встигти розвести дітей по школах, щоб доїхати до Женеви. Величезні затори на дорогах, на трасах. І тому ми все ж таки маємо надію. Не знаю, чи дозволять там знімати, чи фотографувати. Побачимо. Ну, принаймні, трошки Женеви я вам покажу. Хоча сьогодні найгірший також день по погоді. Я символічно сьогодні парфумом дня зробила. Я вам зараз покажу. Ван Кліф і Арпель. Це Бадевіст. Я хотіла обрати щось таке стримане, елегантне. Обирала між Царіною Монджейн, між Шанелі Попам і ось цим парфумом. Це насправді, я так подумала, мабуть, все-таки мій улюблений цю мініці Ван Кліф, бо це не дуже незвичайно зроблений ірис. Він такий дивний, наче прикопчений. В ньому є якась така паперова нотка. Він дуже делікатний, гортає хмаринкою. І вже перед виходом я так щедро його нанесла і для шлейку, бо він особливо не шлейфний, він так саме коконом хмаринкою сідає. Я додала Бонелло Пучинеллі і каштан з цедрою. Ось. Ну, скільки можна сказати, мали на сьогодні парфумня, це лейеринг, це Бонелло Пучинеллі і Ван Кліф і Арпель. Кліф і Арпель, тут все склалося, і виставка в публіку Кліф і Арпель, і характер парфуму, мені хотілося щось таке дуже і зігріваюче, і комфортне, і елегантне водночас. Ось, ну все, ми їдемо, сподіваюся, що встигнемо і побачимося вже в Женеві, продовжимо наш влог. Ну, і ми в раю, в корнері Герлен. Я спробувала нарешті Фев Гугман. Тут так багато шоколаду, це так смачно, це бобитонка і шоколад. Дуже шоколадний, одначе вимазала шоколадний десерт, такий шоколадний крем. Я просто в захваті. Що я ще спробувала? Ще Уд-Ньют, до речі. Я спочатку так скривилася, вона каже, давайте спробуємо. І він мені сподобався, ви знаєте, воно так приємно пахне. Він солодкий, насичений, але такий дуже європеїзований, сучасний уд. Вадермані мені не сподобалось, там забагато деревини. І маск аут, як він там називається, аутроблан, мені не сподобався, тому що він якийсь таке щось в ньому таке пронизливе. Я думала, він м'якший, чесно кажучи. Ну от я у захваті від Фет Гугман, це просто. І дивіться, що вам покажу, це екстракти. Ваніль, така вона гарна, я вам не можу передати, але ціна, господи помилуй, і тонка, дуже смачні також тонка. Якби в мене був вибір, я б взяла, звичайно, ваніль. Це пахне такою тонкою, вишуканою, трохи солодкою ваніллю.
Так, вона на Double Vanille схожа, але тут нема алкогольності, вона така тепла. Боже, це просто мрія. Нарешті знайшла флорайку затестити. Цей дуже приємний. До речі, такий освіжаючий, багато деревини тут. Але я бачу, що тут написано ветивер. Так він відчувається, це деревне таке. І грейпфрут. Грейпфрут яскравий, але знаєте, що мені чомусь у всіх флорайку відчутна оця амбродеревинна база. Наче скелет в них. Тобто композиція, наче посаджена на амбродеревину. Тут дуже яскраво, дійсно, і грейпфрут, і ветивер я відчуваю. Це Between Two Trees. Хто любить ветивер, до речі, це поганий варіант. Що я ще затестила? Затестила ще Sand and Skin. Тут має бути ваніль, бензоїн. Ну, він такий щільний, наче амброва ваніль. Стає більш округлим, ніж на початку. На початку більш різкий. Це для таких любителів теплих, огортаючих, щільних парфумів. Зараз ще щось затещу. Оцей Cricut Soft дуже прикольний. Він такий яскравий. Тут бергамот, магнолія і ветивер. І я його геть не так уявляла. Тут такий яскравий, задорний, я не знаю, як буде. Бергамот і магнолія така солодка, радісна. А ветивер це все не дає, цьому всьому не дає кудись скотитися в якусь таку, знаєте, композицію, як то, негарно не оформлено, він наче рамкою навколо цього всього. Прям мені дуже сподобалось. Знаєте, ще таке враження, що тут є зелене яблуко, якого, в принципі, тут не заявлено наче. Це, мабуть, так бергамот грає. Або магнолія. Ні, магнолія, напевно. Але пахне таким задорним зеленим яблучком. Я, до речі, бачила димку для волосся. Подумаю. Оце такий веселий, позитивний цей Cricut Sun. Сподобався. Усім любителям чорного чаю. Дивіться, мандарин, цейлонський чай і абсолют ваніля. Levitating. Також дуже мені подобається цей парфум. Це наче чорний чай з мандариновим якимось екстрактом, мандариновим ароматизатором і трошки ванілі. Наче стручок ванілі також заварили в цьому чаї. От я чайні аромати не люблю, ні зелений чай, ні чорний, а тут мінімум солодкості, тому мені подобається, тут є терпкість чорного чаю. І мандаринка відчувається яскрава, це сік мандарини, і заварена така деревна ваніль. Оце просто любов. Ще сподобався I See the Clouds. Боже, дивіться, які гарні в них ці тревели. Це і ковпачок, і тревели, кришечка і тревели. I See the Clouds то дуже також яскравий, радісний. Отут вже менше. От в перших, які я спробувала, якась амбродеревина, це вже менше. Вже я не відчуваю то, що мені так не подобається цю амбродеревину. Тут він також дуже радісний. Касіс – це, мабуть, бузина, якщо я не помиляюся. Що тут цвіт вишні і білий мускус. От бузина, так, яскрава така. Веселенька бузина і припиленість вишневого квіту. Також непоганий. Мені чорну смородину, чесно, нагадує ця бузина. Оці два непогані, геть непогані. Такі радісно яскраві. Оці Cricut Sun на весну прям те, що треба. Тут бузина. Та грає на всю її міць. Ми з вами в Женеві, в
великому люксовому універмазі, тільки що підійшла до стійки з Том Фордом, і тут хлопці нюхають. І продавець запитала, ви щось шукаєте? Вони хотіли понюхати нову ваніль, яка ваніль секс, вони за її запитали. А вона навіть гадки не має, що це ваніль є або має бути. І найостанніша новинка, яку вона запропонувала, це був кафе Роуз. Це перевиданий в Сідничі лініці. Так що так, отак до нас доходять новинки. Дивилася до герметики, зараз щось затисню. Хочу оцей з грушею, зеленим яблуком і карамелю. Трохи мильне карамельне яблучко. Дійсно нагадує якесь пюре з яблука. І так трошки карамелі. І дуже він милиться. Дійсно якесь таке ароматне мило нагадує. Дуже духмяне. В принципі приємний. Таке як дитяче пюре, але дуже-дуже ароматизоване. Все для любителів свіжих ароматів. Тут дуже інжир відчувається. Він такий соковитий, м'якість така, м'якість фрукту і розтерті листочки чорної смородини. Знову ж таки, я не люблю інжир, але для любителів так. Але от майте на увазі, що таку шорсткість, якусь пронизливість додає чорна смородина. Тобто він не такий, не молочний, не м'який, а досить такий щекоче носа, лоскоче. Молочна цукерка. Прямо молочна карамелька цукерка. Карамель і молоко, і тонка бобитонка. Наче ви таку от карамельку. От прям пахне кондитерсько. Для гурманів. Це пронизливий гучний ут з трояндою. Він дуже гучний, дуже дзвінкий ут. Це треба ут дійсно любити, і троянда відчувається. Троянда тут солодкувата з м'якшою композицією, але ут дуже пронизливий. Це така малинка, я не знаю, вона мені не дуже цікава, бо приємна м'яка. Хто любить м'які ягідні аромати, такі, щоб не кричали, так огортали, то так. Османтус тут її робить м'якою. Я люблю просто малинку таку солоденьку, яскраву, а тут вона м'яка. Але якщо таке любите, то приємний такий м'який, гарний. Дивіться, я з таким захватом тестила герметіку, що мені подарували 2 семпли і косметичку. Я буду тестити вдома. Як приємно. Це не existe pas aussi que le bergamote, là je crois. Je crois. Ну що, в бутіку Ван Кліф Ешпель нам не дозволили знімати. Дайте я стану біля ялиночку і вам гарно розкажу. Але я зробила фото, фото зробити дозволяли. Нам розповідали, показали 17 визначних виробів Ван Кліф Ешпель. Це, звичайно, вживу побачити такі масивні кольє, браслети легендарні, про кожне розповідали історію, для кого створені, як створені. Це цікавий досвід, експозиція прямо в бутіку, тобто гуляєш по бутіку і там виставлені такі колоколи в дзвінках, якусь, я не знаю, як сказати, ну, такі вітрини у вигляді таких колоколів, ковпаків ось скляних. Покажу вам фото, ну, тобто екскурсію аж так не можу з вами поділитися, але бачите, погуляли з вами по універмагу, понюхали парфуми, що теж непогано, бо в першу чергу нас це цікаво. Так. Все, підемо гуляти по місту, покажу вам трошки Женеву. Я напшикалась на один зап'ясток напшикала Фев Гурман від Герлен. І шоколад, такий м'який, знаєте, тонка аспект, він вже пішов і залишився такий, шоколад залишився, але значить вимостився в шоколаді. Тобто певне якась така, я не хочу сказати таке словатість, а хочу сказати, що він поганий, але ну дуже, дуже він так трансформується, не знаю, ну ціна за висока прям. І на іншому зап'ястку, і так взяла, гарно. У мене
Герметика ота карамельна. І спочатку це прямо така дуже-дуже-дуже смакота, як лактонна оця карамелька молочна. Дідусь, мене все потекло. І на шкірі більше молочності, більше лактонності, на папері більше карамель. Але зараз знову виступає амбродеревина. Я просто не знаю, що з тою амбродеревиною робити. Мені здається, що вона вже скрізь. Але все одно, як гурманський варіант, дуже непоганий. Буду ще розношувати. Тим паче мені подарували семпл. Тепер гарно розношу, можливо, ще повернуся до нього і розкажу. Так як мені не дозволили вести відеозйомку екскурсії у бутіку Ван Кліф Ерпель, їх 13-17 видатних виробів ювелірних, я вам зараз покажу в фотографії і в буклеті, трошки пробіжимось, кому цікаво, хто цікавиться цією темою. Це, бачите, зроблено у формі молнії, як буде українською, в формі зіпу, застіпки. Кольє. Воно було перше в своєму роді. Ось таке. Вже потім його почали повторювати і в сучасній колекції є, але це було найперше, це, здається, в 80-ті роки, початок 80-х. Це кольє-трансформер, воно трансформується в браслет, в пояс, кольє, і оці дві квітки, вони відстібуються, і чим воно видатне, тут все, це все, що ви бачите, ці каміння, це сапфіри. І я дізналася, що сапфіри бувають сині, рожеві, червоні і прозорі. Ось, наприклад, на нижній квітці вони прозорі, вони, такі трошки мутні, але немає в них кольору, вони декольоровані. Це каміння, природно декольоровані. Це браслет, він величезний. Дивіться, 46-й рік, він належав останній принцесі Єгипту. Тут платіна, біле золото і діаманти. Ось.
сім сотень діамантів різного розміру. Уявляєте собі? Так. Це рубіни, закріплені якимось, вони не дужками закріплені, а якоюсь технікою вбивання в метал. Якось нам там пояснювали. І всього 4 ювеліри в світі є, які вміють працювати цією технікою. І ось вони працюють на Ван Кліф. Ось це кольє. Унікальне. А ні, це 50-й рік. Це я щось наплутала. Тут і рубіни, і... Ой... Смарагди, сапфіри, діаманти. І може також перетворюватися на браслет. Так, що ще? Ось цей набір, це 85-й рік. Це з колумбійських смарагдів. І їх місце народження вже виснажене, ще було виснажене. Ось приблизно, коли була завершена робота над цим сетом, то в 80-х роках востаннє там здобували дуже цінні смарагди в Колумбії, але їх вже нема. Це також видатна така визначна робота. Це наче краватка або як шарф буде, але тонкий. Ось, воно так і називається. Коліє краватка, але і вона там певні ось ці підвіски зроблені так, щоб вони рухалися під час танцю, наче вона вся, наче все коліє рухоме. Така задумка. Так, що тут? Тут не все. Зараз покажу вам ще фотографію. Ось це коліє чокер. Воно робилося 10-річчями, бо збиралися рідкісні каміння. Тут різнокольорові діаманти всіх кольорів, які, окрім чорних, які вони бувають в природі. І воно містить в собі два дуже рідкісних блакитних діаманти. Так, мабуть. Так, тут далеко не все в цій брошурці. Це таке, мабуть, найцінніше вони поставили. Ну, багато чого було цікавого, багато чого там розповідали, історія кожного виробу, скільки там діамантів, або сапфірів, або смарагдів, або рубінів, чим вони, саме ці каміння рідкісне, про техніку. Цікаво було послухати. Ось так. Thank you.